У кожного з нас колись був такий дуже гарний та дорогий блокнот. Ви купуєте його, кладете на стіл і не списуєте жодної сторінки, бо підсвідомо здається, що він існує для чогось особливого. Писати в ньому треба краще, ніж найталановитіші каліграфи. Тому ви відкладаєте його до тих часів, коли ви придумаєте щось насправді цінне, щоб випадково його не зіпсувати. Як то зазвичай буває, у контент-мейкінгу та в житті в цілому ми робимо те саме. Більшість із нас, творчих людей, дуже боїться створювати щось абсолютно нове, не в ідеальних умовах. Нам здається, що саме з якоюсь нормальною камерою або з якимось правильним світлом у нас все вийде. Або намагаємося почати все з чистого аркушу, з нового понеділка, коли будемо в ресурсі. Але давайте будемо з собою чесними. Цей міфічний ідеальний момент ніколи не настає. Ви просто спалюєте свій ментальний ресурс в очікуванні та відкладаєте свої мрії на нескінченне завтра. Вибачте, що хтось знайшов в цих словах себе і ці слова були для нього холодним душем. Хоча що я вибачаюсь, у Франції тут постійно температура 40+. Тому просто поставте лайк. Так от, ця ілюзія була для мене кайданами практично усе моє життя. Дуже довго і вперто я намагався починати як треба. Аж поки доля не вирішила зробити це обнулення за мене. Жорстко і зовсім неприємно. Сьогодні я би хотів трохи відійти від веселого процесу створення контенту і обговорити з вами, чому концепція початку з чистого аркушу не найкраща ідея. І чому це не найкращим чином впливає на вашу продуктивність у майбутньому. Ми дослідимо природу цього явища, розберемося, як приборкати свою психіку, і в кінці я вам покажу свій метод створення контенту та побудови процесів у ситуаціях, коли ідеальні умови навіть не проглядаються. А перед тим, як почати, проявіть, будь ласка, на цьому відео максимальну активність, яку ви можете. Лайки, коментарі, підписки, ви все це знаєте. Усі ці дії вкупі з вашим переглядом відео дають алгоритму сигнали, що це відео цікаве. А якщо ні, то давайте обговоримо це у секції коментарів під цим відео. Я вам дуже дякую за 1000 підписників. Це справді дуже приємно. Давайте починати. Бажання все видалити, забути минуле і почати з ідеального білого, чистого аркушу паперу найчастіше починається тоді, коли ми стикаємося з серйозною кризою. Для нашої психіки це такий собі захисний механізм – втекти від хаотичного та складного сьогодення у фантазію про ідеальне майбутнє, де в нас одразу все виходить. Я знаю, про що я кажу, бо скільки себе пам'ятаю, моє життя постійно мені давало ці самі обнулення. Повірте, вони ніколи не були романтичними. Все почалося тоді, коли мені було ще 18 років, і я відкрив свою маленьку студію звукозапису. Тоді мені здавалося, що ось воно, мій ідеальний старт. Бо і друзі були, які допомагали, та обставини були такі, що була можливість це зробити. Але реальність дала швидко по голові. Клієнтів було занадто мало, бо то були часи якраз Революції Гідності та першого нападу Росії на Україну. І, чесно кажучи, та і гривня тоді дуже сильно впала. Коротше, грошей було занадто мало, і мої борги, які я набрав за час будівництва студії, постійно мені нагадували про себе. Я був змушений шукати заробіток на стороні і тимчасово відійти від справ студії. У такому режимі я пропрацював декілька років. Це був перший етап мого життя, коли мені хотілося все кинути і почати все з абсолютного нуля. Але я все ж таки продовжив створювати музику і допомагати людям втілювати їх мрії в життя. Потім настав 2019 рік. Я вже почав займатися відеозйомкою. Це було правильне рішення, якщо чесно. Запрацювало сарафанне радіо, тому грошей та клієнтів ставало все більше і більше. Але через це я почав сильно зашиватися від кількості цієї роботи. Як ви розумієте, тут і з'являється наша знайома думка. А не почати би знову все з чистого аркуша та підняти ціни, щоб люди цінували більше. Коротше кажучи, всесвіт мене почув буквально. Раптом мене пограбували. Тупо посеред центру Одеси. Хоч це було і вночі, але на одній з більших за трафіком вулиць в Одесі. Перевірені, так би мовити, руками. Проте мені, на жаль, не пощастило. Мене обдерли тоді до нитки. Тільки документи залишили. Найстрашніше не те, що в мене забрали тоді усі речі, які були в рюкзаку, а забрали ноут, на якому я тоді працював, і не заплатив ще половини кредиту за нього. Та найголовніше – це зовнішній жорсткий диск, на якому були усі мої напрацювання та поточні проекти клієнтів. Немає ваших архівів, є лише тільки старий комп'ютер на студії, який зовсім нічого не тягне. Я гадав тоді, що це повна катастрофа, і я ніколи з цього не викарабкаюсь. Це було моє друге обнулення. Воно мені тоді показало, що в мене насправді є друзі. І що в мене круті клієнти, до речі.
Друзі допомогли мені по крихтам зібрати нормальний комп'ютер, а клієнти спокійно запропонували все просто перезняти та перезаписати і змінити дедлайни. Тоді я в перший раз почув фразу в свою сторону на кшталт «добре, що взяли грошима» або «головне, що живий». Це був насправді для мене урок, після якого я почав себе насправді більше цінувати. Я тоді наважився підняти ціни, і, не дивлячись на це, клієнтура все одно розширилася. Я навіть дозволив собі взяти новий потужний ноутбук у кредит, про який, до речі, вже розказував на цьому каналі. Але недовго музика грала, як то кажуть. Почалася світова пандемія 2020 року. Відміна просто всього. Замовлень – нуль. Проте під час першого потужного локдауну я почав знімати відео на цей канал. Це була єдина хороша подія в той час, але я вже майже повністю використав всю готівку, яка в мене була, на відкриті кредити. Та, на щастя, пандемія почала потроху вчухати, і економічна активність в місті почала потроху відновлюватись. До мене тоді приєдналася моя найкраща подруга, яка мені допомогла зробити все так, щоб не починати спочатку. Це йшло дуже добре у фінансовому плані. Ми навіть домовилися з цілою приватною музичною школою про наш переїзд до них. Але бляха, 22-й рік. Клята Раша повномасштабно напала на Україну. Студія знову перестала працювати, бо весь центр міста Одеси був оточений українським військом. Я гадав, що обнулення мене знов наздогнало, хоча я його і не просив. Але насправді то були ще квіточки. У мене різко почало погіршуватися здоров'я через стрес війни. Постійна хронічна втома та погане відчуття рівноваги. Я пішов, перевірився у лікарню і зрозумів, що треба кидати своє его подалі і оформити інвалідність, яка мені належала за станом здоров'я вже дуже давно. Тоді ще можна було нормально перетнути кордон, коли в тебе була інвалідність. І так я опинився тут, у Франції. Пройшло десь 3 місяці мого перебування тут, і моя проблема наздогнала мене остаточно. У мене почався сильний набряк мозку. Я не хочу сильно описувати цей жахливий стан, але якщо коротко, то це повна відсутність відчуття часу, абсолютно неможливість спати та дикий головний біль. На додачу світ навколо згинався, як у фільмі «Інсепшн». На щастя, мене тоді врятувала хвалена французька медицина. Ситуація тоді була дуже важка, і хірурги йшли не по протоколу. Ну і, звісно, гарантій ніхто не давав. Проте операція пройшла ідеально, але головна проблема в моїй голові залишилась. І через 2 місяці мені зробили другу операцію, яка вже поставила жирну крапку на проблемі насправді всього мого життя. І тепер моєму життю вже нічого не загрожує. Проте я повністю втратив зір на лівому оці, та праве око не бачить нічого праворуч від зіниці. Ну і той зір, який залишився, він теж поганий, ну добре, що хоч він є. Бо під час затяжної реабілітації після другої операції я зовсім нічого не бачив на протязі цілого року. Отак я отримав своє, сподіваюсь, останнє обнулення. І відтепер я віддаю перевагу іншому підходу для покращення свого життя, про який я вам зараз і розповім. Ах так, якщо ви мені зараз скажете, що ви з якоїсь причини не можете почати створювати контент, але сильно цього хочете, бо у вас щось не так з приміщенням чи з обладнанням, я просто посміхнусь вам у відповідь. Як я й казав, ідеального моменту ніколи не буде. Бо найідеальніший момент – це момент саме зараз. Саме в ту секунду, коли у вас виникло бажання щось створити або щось почати. Саме ця низка подій в моєму житті навчила мене одному фундаментальному принципу продуктивності. Принципу, який суперечить тренду на радикальні зміни та життя з чистого аркушу. Ось Японія після Другої світової війни. Економіка в руїнах, ресурсів немає. І саме в цей період починається те, що всі в світі назвуть великим японським економічним дивом. Компанія Toyota та інші гіганти розробили філософію виробництва, яка змінила все. Знаєте, в чому була їхня головна відмінність? Коли японському заводу треба було збільшити ефективність або вийти з кризи, вони не будували нові цехи. Вони не зносили старі будівлі та не брали мільярдні кредити на нове якесь круте обладнання, щоб почати все правильно. У них просто не було на це грошей. Замість того, щоб мріяти про ідеальний чистий аркуш, вони уважно дивилися на своє вже існуюче, хаотичне та старе виробництво і шукали шорсткості. Тобто вони шукали терця в тих процесах, які вже існують. Робітник робить 5 зайвих кроків за інструментом – це шорсткість. Треба переставити стіл просто трохи ближче. Деталь лежить під незручним кутом – це теж шорсткість. Треба змінити кут та й все. Вони не змінювали систему глобально.
вони просто маніакально прибирали якесь сміття під ногами, яке просто заважало йти. А що робимо ми, креатори та творчі люди? Коли щось не йде, ми намагаємося побудувати новий завод. Відео не набирають переглядів, то треба швидко купити якусь нову камеру. Важко писати сценарій? Треба перейти з Word в Notion, з Notion в Obsidian, а після Obsidian купити платний курс по продуктивності і потім після цього не написати жодного сценарія. Ми витрачаємо шалені гроші, і що найголовніше, це ментальне паливо, щоб уникнути простої речі – це роботи зі своїм поточним хаосом. Ми сподіваємося, що нова технічна іграшка або новостворений канал створять нам ті самі ідеальні умови. Але правда економіки спокою полягає в тому, що вам не потрібен новий завод. Вам просто потрібно прибрати шорсткості. Тому як тільки ви ловите себе на цій солодкій думці, зараз мій проект виглядає якось криво. Ось наступить понеділок, і я зроблю новий, ідеальний. То просто зупиніться. Зрозумійте, що це пастка вашого марного перфекціонізму і захист вашого его від можливих невдач. Як з цього вийти і як навчитися виробляти контент стабільно? Я виробив для себе воркфлоу з 3 простих кроків, який наче працює навіть тоді, коли все валиться з рук. Крок перший – жорстка інвентаризація. Забудьте про те, чого у вас немає. Подивіться, що у вас є прямо тут і зараз. Ваш сьогоднішній, хоч і не найкращий настрій, ваша не найкрутіша камера в телефоні, накидані хаотичні обривки думок у нотатках. Це не перешкоди, які треба видаляти. Це ваша реальність, з якою треба працювати. Іншого немає. Змиріться з цим і прийміть себе нарешті таким, яким ви є. Крок другий – це пошук терця. Проаналізуйте свій процес і знайдіть, що у вас забирає найбільше енергії ще до того, як ви почнете працювати над новим проектом. Дайте собі відповідь на запитання, що вас гальмує. Якщо вам ліньки годину налаштовувати свою кімнату під зйомку, замініть це на звичайну зйомку на вулиці з натуральним сонячним світлом. Робіть в цілому простіше. Якщо вас лякає порожній білий екран при створенні сценарію, зробіть собі один раз жорсткий шаблон структури в тому ж Notion. Хай там будуть написані вже блоки вступ, проблема та рішення. І так ваш екран вже ніколи не буде порожнім при створенні нового сценарію. А ви просто почнете заповнювати пропуски. Виявили терця, одразу згладжуйте його найпростішим шляхом. Ну і крок третій – це дія. Найстрашніше – це почати. Тому дозвольте собі зробити свій перший результат максимально брудним і не ідеальним. Я б сказав, не бійтеся кринжу, бо ви його все одно відчуєте, як би ви не старалися його уникнути. Напишіть текст сценарію зі структурними помилками, зніміть відео, де ви розмовляєте не як відомий телеведучий та одягнені не як голлівудська зірка. Спробуйте просто бути з собою. Це важливо, бо система, яка хоч якось існує в реальному світі і генерує хоч якийсь результат, завжди виграє у тієї геніальної та ідеальної системи, яка існує лише у голові креатора. Запам'ятайте назавжди, ідеального не існує. Є тільки зроблене і не зроблене. Тому прямо сьогодні, не чекаючи завтра, візьміть свою ідею і зробіть з нею хоч щось. Давайте повернемося до нашого красивого та дорогого блокноту з самого початку відео. Знаєте, які блокноти мають справді найбільшу цінність? Не ті, що лежать чистими на полиці, а ті, що вже потерті на кутах, ті, в яких багато плям від кави, де сторінки списані поганим почерком, а абзаци нервово перекреслені. Бо саме в цих буденних і неідеальних сторінках є все ваше життя. А ідеальний білий аркуш – це просто папірець. Не бійтеся бути справжніми прямо зараз. Ваша готовність працювати в творчому хаосі, прибираючи дрібні шорсткості замість очікування ідеальних умов – це найсильніша навичка, яку можна здобути. Це і є фундаментальна основа економіки спокою. Системний, дорослий та прагматичний підхід до творчості, де система завжди перемагає мінливу мотивацію. Подивіться відео, чому я вважаю дорогу техніку насправді дешевою, та обов'язково подивіться відео, як знімати просто. Я дуже вдячний кожному з вас за те, що ви мене вислухали. З вами був, як завжди, Арн. Побачимося в наступному відео. А плюс.